Можливість стати депутатом Рівненської міської ради є у кожного, адже з понеділка партія «Слуга народу» в Рівному розпочала проект «Народний кандидат». У його рамках кожен, маючи бажання змінити життя міста, може приєднатись до команди та стати кандидатом в депутати Рівнеради. Але все ж є певні критерії відбору. Є кандидат, це можливо буде якийсь керівник спільноти. Його має видвинути чи громадська організація, чи трудовий колектив, чи якась експертна спільнота. І також ми можемо долучити ті партії, які не беруть участі у виборах в міську раду. Вони подають свою програму. Зрозуміло, що цього кандидата має підтримати не менше 10 осіб. І він має нам запрезентувати якісь свої цікаві ідеї. Для того, аби взяти участь у проєкті, потрібно заповнити анкету та чекати результату. Подати заявку можна до 30 серпня. Перші кандидати не примусили себе чекати. Олександра Коваленко приєдналась до команди «Слуги народу» ще минулого року як помічник народного депутата. Жінка каже, що має багато ідей, які б хотіла реалізувати у Рівному, тому і зареєструвалась у проєкті. Мабуть, мало мати ідею. Потрібно вміти її втілити в життя, довести до логічного завершення і працювати на результат. І якщо такі люди є, а я знаю, що вони точно є у Рівному, то я вважаю, що їм просто є шанс це спробувати. Ще один учасник Євген Савчук також працює з командою не вперше і вже встиг долучитися до загальнонаціональних проєктів, тому має ідеї, що можна змінити у нашому місті. Завдяки цьому проєкту є можливість стати також публічно стати кандидатом в депутати міської ради. На сьогодні я є частиною команди, але вирішив прийняти участь в цьому проєкті, тому що я вважаю, що в даному процесі дуже важлива публічна конкуренція між кандидатами. Олександр Салійчук, який вже рік як народний депутат України, запевняє, що проект такого формату дозволить змінити устрій місцевої влади. Ми дійсно хочемо залучити до команди і до політики людей, фахівців у різних галузях, активних громадян Рівненщини, представників громадських організацій. Саме такі люди повинні безпосередньо приймати участь у розбудові області, міст, селищ та сіл. Тому таким чином я вважаю, що саме такий формат дасть можливість дійсно перезавантажити владу на місцях. Заявки прийматимуть до 30 серпня, а вже з 31 серпня по 4 вересня триватиме громадське обговорення кандидатів та після відбору оголосять переможців проєкту.